Постріли із гранатомета у Мукачівському магазині, масові пожежі в області та про можливу епідемію кору у випуску програми «7 днів». У студії для вас працює Алла Легеза. Вітаю. Тож, далі про таке. Чергові втрати – жертви наступу військ ворога. Підпали автівок – найпопулярніший метод залякування на Закарпатті. Операції, реорганізація, закриття комунальних об'єктів у Мукачеві. Освітні баталії, Виноградівська райрада та РДА не можуть знайти компроміс. А також про результати роботи об'єднаних громад на Закарпатті, про те, як посадовці краю на полігоні стріляли, та про найпопулярніші туристичні напрямки у випуску підсумкової програми «7 днів». Вихідні в зоні АТО не минули без чергових обстрілів. Так, російські гібридні війська десятки разів обстрілювали позиції Збройних сил України. В тому числі застосовували міномети різних калібрів та били із танкових гармат. В результаті кілька військових поранені. А от поблизу Майорська внаслідок вибуху невідомого вибухового пристрою загинув місцевий житель. Ще одна особа важко поранена. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Донецької області. Берегово попрощалося із полеглим у зоні АТО Володимиром Бричаком. Спершу його мобілізували до лав Збройних сил, згодом чоловік продовжив службу за контрактом. Загинув боєць від ворожої кулі снайпера близько опівночі 4 липня під Торецьком Донецької області. Йому було 40. Провести бійця в останню путь прийшли друзі, бойові побратими та небайдужі містяни. Свої співчуття близьким героя висловлює і редакція нашого телеканалу. Далі про топ-новину з суботи чи не у всіх закарпатських ЗМІ. Магазин по вулиці Томаша Масарика у Мукачеві, в який нещодавно кидали гранату, обстріляли вже з гранатомета. Невідомі вистрілили у торговий заклад, де знаходиться дороговартісний вело- і мототранспорт. Залишки зброї, якою влучили у вітрину, знайшли всередині магазину та у водоймі позаду приміщення. На місці події працювала піротехнічна служба та працівники поліції. О 3 годині 20 хвилин надійшло повідомлення про те, що у магазині на околиці міста Мукачева «Мотолюкс» чути два вибухи або постріли. Повідомлення надійшло від охоронця приватної фірми цього магазину. Із товарів, що були пошкоджені, 6 велосипедів. Загальна сума збитків за попередніми підрахунками становить більше 50 тисяч гривень. Сліди від пострілу видно на стелі та стінах. Нагадаємо, у цей магазин 22 квітня цього року кидали гранату. Тоді вона не вибухнула. За інформацією, що допоможе знайти причетних осіб та розкрити ці злочини, власник магазину гарантує грошову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень. Підпали автомобілів – ще один метод тиску чи розправи. Вони вже стали на Закарпатті практично звичайною справою. Жертвами злочинців хто тільки не був – від активістів до правоохоронців та чиновників. І хоча жертви паліїв змінюються, але мотив завжди один і той же – залякати. Цього тижня потерпілими від рук зловмисників стали адвокат та журналіст. Обидва пов'язують спалення їх автівок із професійною діяльністю. Далі продовжить Тетяна Легеза. Діють вони однаково, у час далеко за північ і без зайвих очей. А головний меседж, який зловмисники передають своїй жертві – це тиск та залякування. Підпал авто дієвий, а головне – чистий злочин, який розкрити вкрай важко, адже головний доказ – знищує вогонь. У 2017-му, з початку року, вже на Закарпатті було спалено 12 машин. Це на одну машину менше, ніж за аналогічний період минулого року. В нас була розкрита справа по Берегову, там чоловік спалив машину і йому оголосили про підозру, там, там вже явно встановлено, що це саме він. Загалом, такі злочини вимагають досить довгого часу для розкриття.
Цього тижня під палом авто намагалася залякати адвоката Романа Котлярова та журналіста спеціального контролю Олександра Прозора. Принаймні, вони такі діяння пов'язують зі своєю професійною діяльністю. У мене немає ніяких кредитних відносин ні з ким, абсолютно. Я жодній людині, станом на сьогоднішній день, я ні моя дружина не боргуємо ніяких коштів. А адвокатська діяльність, є там деякі такі складні справи, і двом моїм клієнтам на протязі останніх року-півтори спалили машини. Саме двом моїм клієнтам. Це в різних справах, але факт залишається фактом, що так виходить, що я наступний мав бути. У зв'язку із моєю активною боротьбою з незаконним ігорним бізнесом, а також тиском на журналістів та активістів, так як в останній час дуже багато залякувань, підпалів в нашу сторону. Кожен з потерпілих звертався до поліції з заявою. Пан Роман уже й не сподівається, що зловмисників знайдуть, хоча запевняє, що це зробити простіше простого, зважаючи на те, що на місці злочину залишилися речові докази. На них надії немає щодо встановлення особи, тому що якщо на протязі 3 днів немає ні одного дзвінка, немає ніякої інформації, щоб в 4 години в селі Минаю не змогли вони взяти і знайти хоч якісь сліди велосипедиста, да, тому що в 4 години по місту Ужгороду може їхати максимум 5 велосипедистів. Це все відслідковується через відеоряди автозаправок, перехресть, супермаркетів. І, в принципі, на протязі 1-2 доби можна відновити всіх цих 4 велосипедистів. А от журналіст пан Олександр каже, його справа програшна 100%, адже правоохоронці проти своїх не підуть. У мене є підозра, що це зробили правоохоронні органи, а саме УЗЕ, спільно з кримінальними елементами цей підпал, і тиснуть вони. Саме на поліцейських журналіста впала підозра. Бо ж він разом з колегами займається виявленням незаконного грального бізнесу. Власне, це один з останніх прикладів роботи в Мукачеві. До того ж, це сталося напередодні анонсованого мітингу, яким вимагають звільнення очільника УЗЕ в Закарпатті Андрія Іванківа. Весь ігорний бізнес і далі працює. Навіть сьогодні ми спеціально зайшли в кілька залів, і вони працюють. Ви тут говорите, як ви можете прокоментувати? Ви працюєте, але працюєте в другу сторону. Що не все так погано. Сокиру встромили людині в капот напередодні. Давайте ми по одному факту зараз будемо судити про роботу поліції в цілому. Ми хочемо вам зараз зв'язати, якщо ви не вмієте пов'язувати події. Як можна знайти злочинця, якщо він у вас за боком ховається? Я не знаю, де він ховається, в мене за боком чи не за боком. Я можу констатувати факт. Коли буде злочин розкритий, говорити про певні результати. Ви знаєте, що, як правило, підпали не розкриваються. Я не знаю, як правило кажуть, і вбивства не розкриваються, і замахи на вбивства. Як практика показує на даному етапі на території Закарпатської області, злочини розкриваються. Саме згаданого керівника УЗЕ протестувальники звинувачують у кришуванні грального бізнесу. Розібратися у ситуації до громадськості вийшов очільник обласної поліції Роман Стефанишин. Він заявляє, що управління захисту економіки ГУНП їм не підпорядковується, але боротьба з так званими апаратками ведеться. Напряму він не підпорядкований мені, але разом з тим, я вже говорив і говорю, що вони знаходяться в системі єдиної дислокації. Якщо якісь організаційні питання виникають, ми співпрацюємо. Стосовно боротьби з незаконним гральним бізнесом, на даному етапі також в цьому напрямку триває робота. І певні результати, повірте мені, будуть, про що буде додатково проінформовано громадськість. Бачив, як палає власне авто і активіст Олександр Пересоляк. Винних поліція так і не знайшла. В грудні 2015 року на Київській набережні в центрі міста підпалили автомобіль. Якщо вас цікавить, можете до мене зайти, ми поспілкуємося. Так для чого? Тут людей цікавить. А для чого я зараз буду говорити, що ми робимо? Так людей цікавить, два роки вже пройшло. Підозри на даному етапі немає, ви це прекрасно знаєте. Так, бо справа взагалі не розслідувалася. Розслідується. І як відкрили, так і закрили. Власне, унаслідок підпалу автожурналіста постраждали і сусідні 2 автівки. І кожен з них зможе отримати компенсацію, якщо зловмисника знайдуть. Адже останній у зв'язку з серйозним покаранням і сам зацікавлений у цьому. Якщо цей обвинувачений має таку можливість, має кошти, має роботу, має певне майно, то потерпілий може розраховувати на те, що от він пред'явить цивільний позов, чи, можливо, без позову мені вдасться досягти якогось консенсусу. Якщо цього ж обвинуваченого не буде ні майна, ні роботи, ні ніяких будь-яких інших засобів для відшкодування шкоди, він не отримає, умовно кажучи, нічого.
Тож адвокати радять діяти на випередження. Якщо ви у зоні ризику і підозрюєте, що можете стати жертвою палія, застрахуйте своє авто. Звісно, всю компенсацію отримати не вдасться, але певну частину вартості автомобіля отримаєте. Коли особа застраховує своє майно, скажімо, на певну суму, досягає певних умов із страховою компанією, і тоді вона може дійсно бути спокійною за те, що от вона здійснює той певний страховий платіж. Але у випадку, якщо їй буде завдана шкода, то вона отримає хоча б якесь страхове відшкодування. З кожним роком статистика підпалів авто зростає, а найчастіше автівки палають в Ужгороді та Мукачеві. І хоча потерпілі змінюються, мотив залишається той самий – залякати чи помститися. Жертвами злочинів ставали підприємці, депутати обласної та міської рад, правоохоронці та прикордонники. І в жодному з випадків зловмисники не покарані. Підбиваючи підсумки тижня, варто додати, що на Закарпатті протягом останніх днів горіли не тільки автівки. Чимало пожеж було зафіксовано в області. На Хущині вогонь завдав збитків на 250 тисяч гривень. Стихія охопила три будівлі у селі Монастирець Хустського району. Склали акт про пошкоджене майно, ну, щоб можемо допомогти. В людей страхових немає, майно не постраховано. І тому не знаю, як там буде, а ми що будемо могти допомогти, то поможемо. Спочатку загорілася надвірна споруда, згодом вогонь вже поширився по всій площі крівлі та перекинувся на розташовані поряд ще дві сусідські будівлі. Ліквідація пожежі тривала кілька годин. Ймовірна її причина – порушення правил монтажу електроустановок та електромереж. Також версію щодо причин пожежі рятувальники висувають і щодо продуктового магазину в Ужгороді, що горів на початку тижня. Рятувальникам вдалося швидко приборкати стихію. Вже через 10 хвилин після отримання повідомлення загорання вдалося локалізувати. І фактично ще 8 хвилин рятувальникам знадобилося для його повної ліквідації. Таким чином було врятовано саму будівлю. На Мукачевщині цього тижня під час руху загорівся рейсовий автобус Мукачево-Пузняківці. Виявивши загорання, водій евакуював пасажирів. У салоні перебувало 67 людей та за допомогою підручних засобів ліквідовував пожежу. Причина – нібито діряві дороги. Саме через поганий стан дорожнього покриття відбулося зіткнення електромережі із колектором двигуна. Відбулося загорання саме під капотом, загорівся саме двигун, да? Тобто де мастило є і так далі. А на відомих Солотвинських озерах у п'ятницю вранці горіли турбази. За попередніми даними, у будівлях перебувало близько 70 відпочивальників, які покинули приміщення самостійно. За попередніми даними, у результаті пожежі вогнем знищено будівлю ресторанно-готельного комплексу, житловий комплекс та адмінбудівлю бази відпочинку. Жертв і травмованих немає. Далі мова піде про не менше загрозливу небезпеку. Кір шириться Закарпаттям. Про це заявляють медики краю. Лікарі зафіксували нові випадки захворювання на цю недугу. В області зафіксовано 10 випадків захворювання на кір. В тому числі 6 випадків зареєстровано серед дитячого населення. Захворюваність реєструється в Рахівському, Тячівському, Хуському, Виноградівському районі. Також один випадок зареєстрований у місті Ужгород. Наразі ситуація спокійна, однак варто бути насторожі, адже врешті областей реєструють випадки недуги. Саме погане те, що появилися смертні випадки. В Одеській області двоє дітей померло. Через постійну відсутність вакцин багатьом дітям не зробили календарні щеплення. Але, кажуть лікарі, сьогодні в області вакцинодостелі триває поповнення запасу. Тож закликають батьків уберегти своїх дітей. Закарпатська область отримала черговий гуманітарний вантаж із Угорщини. Цього разу медичний інструментарій, а саме пінцети, жгути, крапельниці, інші засоби хірургічного втручання, ліжка, стільці, каталки і не тільки. Все це, за словами присутнього уповноваженого угорського уряду Іштвана Грежі, зібрав та передав для області один із німецьких лікарів родом із Закарпаття. Цей вантаж, який знаходиться позаду мене, ми отримали з Німеччини від медика родом із Закарпаття. Я особисто пообіцяв йому, що весь його вміст прибуде саме в Закарпатську область. Доставити допомогу до України люб'язно погодився угорський уряд, що і було зроблено через вантажне відділення міжнародного пункту пропуску ТИСА.
Тут його зустрічали угорські дипломати, представники обласної влади, а також обласної організації Червоного Хреста, якому і було офіційно передано медичний інструментарій. Він, зі слів керівника Закарпатського Червоного Хреста, буде розподілений між 13 медичними закладами краю, включаючи як обласні, так і районні лікарні. Загальна вартість гуманітарної допомоги трохи більше 405 тисяч євро. У Мукачеві цьогоріч не працює басейн ДЮСШ – місце, де із перших днів літа щороку оздоровлювалися не тільки закарпатці, але й жителі інших областей України. Через демократичні ціни там могли відпочивати практично усі категорії населення. Про причини закриття термального басейну та про те, які альтернативи люди шукають, у сюжеті Євгенія Пасічника. Підбиваючи підсумки тижня, варто додати, що на Закарпатті протягом останніх днів горіли не тільки автівки. Чимало пожеж було зафіксовано в області. На Хущині вогонь завдав збитків на 250 тисяч гривень. Стихія охопила 3 будівлі у селі Монастирець Хустського району. Склали акт про пошкоджене майно, ну і що можемо допомогти. У людей страхових немає, майно не постраховано. І тому не знаю, як там буде, а ми що будемо могти допомогти, то поможемо. Спочатку загорілася надвірна споруда, згодом вогонь вже поширився по всій площі крівлі та перекинувся на розташовані поряд ще дві сусідські будівлі. Ліквідація пожежі тривала кілька годин. Ймовірна її причина – порушення правил монтажу електроустановок та електромереж. Також версію щодо причин пожежі рятувальники висувають і щодо продуктового магазину в Ужгороді, що горів на початку тижня. Рятувальникам вдалося швидко приборкати стихію. Вже через 10 хвилин після отримання повідомлення загорання вдалося локалізувати і фактично ще 8 хвилин рятувальникам знадобилося для його повної ліквідації. Таким чином було врятовано саму будівлю. На Мукачевщині цього тижня під час руху загорівся рейсовий автобус Мукачево-Пузняківці. Виявивши загорання, водій евакуював пасажирів. У салоні перебувало 67 людей та за допомогою підручних засобів ліквідовував пожежу. Причина – нібито діряві дороги. Саме через поганий стан дорожнього покриття відбулося зіткнення електромережі із колектором двигуна. Відбулося загорання саме під капотом, загорівся саме двигун, да? Тобто де мастило є і так далі. А на відомих Солотвинських озерах у п'ятницю вранці горіли турбази. За попередніми даними, у будівлях перебувало близько 70 відпочивальників, які покинули приміщення самостійно. За попередніми даними, у результаті пожежі вогнем знищено будівлю ресторанно-готельного комплексу, житловий комплекс та адмінбудівлю бази відпочинку. Жертв і травмованих немає. Далі мова піде про не менше загрозливу небезпеку. Кір шириться Закарпаттям. Про це заявляють медики краю. Лікарі зафіксували нові випадки захворювання на цю недугу. В області зафіксовано 10 випадків захворювання на кір, в тому числі 6 випадків зареєстровано серед дитячого населення. Захворюваність реєструється в Рахівському, Тячівському, Хуському, Виноградівському районі. Також один випадок зареєстрований в місті Ужгород. Наразі ситуація спокійна, однак варто бути насторожі, адже врешті областей реєструють випадки недуги. Саме погане то, що появилися смертні випадки. В Одеській області двоє дітей померло. Через постійну відсутність вакцин багатьом дітям не зробили календарні щеплення. Але, кажуть лікарі, сьогодні в області вакцинодостелі триває поповнення запасу. Тож закликають батьків уберегти своїх дітей. Закарпатська область отримала черговий гуманітарний вантаж із Угорщини. Цього разу медичний інструментарій, а саме пінцети, жгути, крапельниці, інші засоби хірургічного втручання, ліжка, стільці, каталки і не тільки. Все це, за словами присутнього уповноваженого угорського уряду Іштвана Грежі, зібрав та передав для області один із німецьких лікарів родом із Закарпаття. Цей вантаж, який знаходиться позаду мене, ми отримали з Німеччини від медика родом із Закарпаття. Я особисто пообіцяв йому, що весь його вміст прибуде саме в Закарпатську область. Доставити допомогу до України люб'язно погодився угорський уряд, що і було зроблено через вантажне відділення міжнародного пункту пропуску ТИСА.
Тут його зустрічали угорські дипломати, представники обласної влади, а також обласної організації Червоного Хреста, якому і було офіційно передано медичний інструментарій. Він, зі слів керівника Закарпатського Червоного Хреста, буде розподілений між 13 медичними закладами краю, включаючи як обласні, так і районні лікарні. Загальна вартість гуманітарної допомоги трохи більше 405 тисяч євро. У Мукачеві цьогоріч не працює басейн ДЮСШ – місце, де із перших днів літа щороку оздоровлювалися не тільки закарпатці, але й жителі інших областей України. Через демократичні ціни там могли відпочивати практично усі категорії населення. Про причини закриття термального басейну та про те, які альтернативи люди шукають, у сюжеті Євгенія Пасічника. Старий, добре відомий практично кожному мукачівцю басейн ДЮСШ. Щотого року в аналогічний період тут було чимало людей. Близько 70% з яких це були пенсіонери, адже тут були доволі демократичні ціни. Зараз, як бачимо, басейн не працює. Цього року багатьох мукачівців та туристів, які приїздять на Закарпаття, щоб поздоровитися, чекала неприємна звістка. Басейн ДЮСШ не працює. Це було місце, де щороку чимало людей оздоровлювалося, починаючи вже з перших днів літа. Зараз такої можливості немає. На жаль, сьогодні постає питання до влади, чому і що спонукало їх поступати так з нашими виборцями при розгляді того чи іншого питання. Ми знаємо, з початку року і в прошлому році виникали ряд питань, загострюючи увагу наших мешканців по приватизації тих чи інших об'єктів, по вирішенню незаконних дій та вирішенню питання по екоцентру, по вирішенню питання театру, по вирішенню питання будинку культури та інших об'єктів, які сьогодні стоять і для них, і в майбутньому нічого не робиться. Тут раніше було завжди прибрано, облаштовані місця для відпочинку були роздягальні та душ. Працювали рятувальники та медична сестра. Вода, якою наповнювали басейн, лікувала від багатьох недуг. Зокрема, захворювання і травми опорно-рухової системи, хвороби хребта, нервової і серцево-судинної системи. Також призначали купання при захворюваннях шкіри, гінекологічних хворобах і захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Цього року кожен день ходила до басейна і кожен день серце обливається кров'ю. Ну невже не можна зробити, ну хоч трошечки, щось для людей нормального. Бог нам подарував таку воду. Бог нам подарував, що маємо можливість насолоджуватися нею. Ну то вже сором, ганьба для керівників, від яких то залежить. Ганьба їм. Обурюється діями влади і пан Георгій. Вважає, що Мукачево, на превеликий жаль, не розвивається, а навпаки занепадає. Це йде зараз розвал для того, щоб удешевити і продати цей об'єкт. На сьогоднішній день, як бачимо, культура вбивається в місті, спорт вбивається в місті. Що буде з нашого міста, я не знаю. Такої ж думки і фінансовий аналітик Іван Білащинець. Каже, басейн закрили не просто так. Влада потихоньку розглядає питання приватизації цього об'єкту. На жаль, ми бачимо, що влада думає не за наших мешканців, а думає за свої кишені. Ціна квитка у басейн була від 10 до 15 гривень на день. Зараз літні люди змушені платити в десятки разів дорожче. Обурюються не тільки мукачівці, а й туристи, котрі розраховували відпочити доступно. Я приїжджаю з Києва багато років. Ну, не могу сказать, что только из-за бассейна, но в том числе и из-за бассейна тоже. Приезжая в гости вот к своему педагогу, она каждое лето, они спасаются этим бассейном. Действительно, очень хорошо себя чувствуют благодаря этой воде. Я не верю, что это какой-то невероятный бюджет, чтобы сделать там хотя бы элементарный ремонт. Люди даже довольствовались тем, что было. Было нормально. Да, может быть, это был какой-то еще вариант Советского Союза, но их устраивало. Тому що це дійсно їх здоров'я, у них немає ніяких можливостей. Ходили кожен рік, я думала, ну от щось зміниться. Ми приходили, знову це все розстилали. Ну яка різниця, все одно вода лечить. Люди та експерти бояться, що басейн ДЮСШ стане не останнім об'єктом Мукачеві, який місцева влада просто закриє, а згодом, ймовірно, виставить на продаж. Я би ще хотів десь, як фінансовий аналітик, сказати декілька питань. Може у когось виникати питання, що да, нема фінансування, нема коштів, нема грошей для того, щоб утримувати або реконструювати цей об'єкт. На жаль, я можу
з певністю завірити при формуванні бюджету на цей рік. Виник профіцит бюджету в межах 150 мільйонів. І якщо б влада і керманичі нашого міста хотіли допомогти нашим людям і піти їм на зустріч, то вони б могли і мали можливість збільшити не один десяток мільйонів фінансування цього об'єкту і зробити все можливе і неможливе для того, щоб цей басейн був запущений в срок. Наша редакція, в свою чергу, буде стежити за розвитком подій навколо цього об'єкту і інформуватиме про це у випусках новин. Цього тижня мукачівці протестували проти ймовірного закриття музичної школи номер 2 у Мукачеві. У місті вирішили провести реорганізацію і об'єднати два заклади в один. Люди під час зустрічі зібрали підписи та написали колективне звернення у міську раду. Вони обурені, адже попередньо із ними ніхто ніяких зустрічей не проводив, не роз'яснили їм і про переваги та недоліки реорганізації. Спершу на зустрічі не проти реорганізації були ні начальник відділу культури Мукачівського міськвиконкому Ірина Калій, ні міський голова Андрій Балога, який зауважив, це була його ініціатива. Я до сьогодні і зараз не бачу проблеми в об'єднанні. Не бачу, я враховую. Ще раз вам говорю. Так, це була моя ініціатива. Я це ні від кого не приховую. Я це говорю вам всім відкрито. Тут знаходяться зараз і телекамери, і журналісти знаходяться. Можуть цю позицію спокійно вплинути. Вже наступного дня це питання піднімали на засіданні освітньої комісії Мукачівської міської ради, де, напевно, під тиском громадськості рішення про реорганізацію музичних шкіл номер 1 та номер 2 вирішили відтермінувати. Цього тижня на сесії Мукачівської міської ради ухвалили ще кілька важливих для міста рішень. Загалом 40 питань порядку денного розглянули на засіданні. Одне із перших – розроблення детального плану будівництва на вулиці Ужгородська, 165А. Спілкувався десь із мешканцями мікрорайону. Вони кажуть, що це єдине місце, де вони можуть займатися спортом. Воно дійсно необхідне. Чиновники затвердили програму роботи із обдарованою молоддю у новій редакції на цей рік. 697 тисяч гривень виділять на обладнання загальноосвітніх навчальних закладів і позашкільних установ, виплату стипендій обдарованим дітям та інше. Важливе рішення прийняли і на користь учасників АТО. Для 24 із них затвердили проекти земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків. Також депутати включили будівлю колишньої жіночої консультації у перелік нерухомого майна комунальної власності для продажу на відкритому аукціоні. Кошти від реалізації спрямують на капітальний ремонт пологового відділення міської лікарні. Присутні також прийняли рішення про заборону розміщення церків на території міста. Заборонити на території міста Мукачева розміщення представних та інших мобільних церків з тваринами на території міста, в яких відсутні дозвільні документи або неналежні умови утримання тварин, що не відповідають їх біологічним, видовим та індивідуальним особливостям. Відповідно, вони мають подати всі документи, відповідні служби мають перевірити умови утримання тварин, чи це відповідає санітарним нормам, їхнім біологічним та видовим нормам. Тому що ми сьогодні дуже часто бачимо, що це просто відбувається звичайно звичайні тварин. Інше питання, яке розглянули на сесії – перейменування Мукачівського міського комунального підприємства «Муніципальна поліція» на «Муніципальна міліція» та перейменування вулиць. У місті з'являться вулиці Мички, Гузара, Шептицького і Тупик Геннадія Москаля. Далі про політику Виноградівщини піде мова. Точніше кажучи, про те, як освітню галузь райрада і РДА хочуть аполітизувати. У кожного свої бачення з цього приводу. Вже протягом року районні депутати намагаються домогтися того, аби в районі директорів освітніх навчальних закладів обирала спеціальна комісія на конкурсному рівні. Чому така ініціатива блокується та що треба доопрацювати, з'ясовувала Олександра Балух. Кілька місяців тому у випуску новин ми уже висвітлювали освітню проблему Виноградівщини. Нагадаємо, автор положення про порядок призначення керівників навчальних закладів за конкурсом зазначав, затвердження такого європейського формату поставило б усю освітню галузь у їхньому районі поза політикою. На першу чергу ми можемо побачити прозорий конкурс по відношенню до
важливих стратегічних шкіл в Виноградівському районі і взагалі освітніх установ. По-друге, ця людина буде формувати свій педагогічний колектив, вона буде його формувати так само відкрито, залучення батьків до конкурсного формату, залучення учнівської спільноти, залучення педагогів, залучення органів місцевого самоврядування. Тобто це було би прозоро. 28 жовтня 2016-го за це положення проголосували і депутати району. Це така хороша європейська практика, да, хороший такий європейський процес. Комунальні підприємства, власниками яких є районна рада, також всі будуть проходити через аналогічний конкурс. Хороша європейська практика. Однак уже більше року положення про порядок призначення керівників навчальних закладів райдержадміністрація та відділ освіти, зокрема, навіть не розглядали. Ми підтримуємо такі, але наголошую, все повинно проходити в рамках закону. За словами голови РДА, законом таке положення не передбачається. Є тільки постанова Кабінету міністрів номер 827, що дає можливість запровадження конкурсу. Не лише йде мова директорів, а йде мова про призначення керівників освітніх закладів, де в обов'язковому порядку постанова регламентує лише для державних закладів. Для комунальних закладів, якими являються наші амбулаторії, школи, клуби, обов'язкової норми такої немає. На цьому наголошує і голова відділу освіти Виноградівської РДА. У мене висновок юридичного відділу райдержадміністрації, де чітко по всім позиціям розписано, ну, якби невідповідність цього положення нормативно-правовим актам, які сьогодні існують в державі. Вибачте, але районна рада – це не Верховна Рада. І ті документи, які суперечать головним документам про освіту, я не то, що не можу, я не маю права виконувати. Варто зазначити і те, що буквально протягом кількох тижнів у керівників більшості навчальних закладів Виноградівщини закінчиться термін контракту. 90% директорів, вони вже там за 15 років директори і жодної конкурентоспроможності немає. Хоча є дуже багато молодих дівчат-хлопців, які готові очолити ці посади і готові буквально представити свою програму розвитку школи. Але це блокується з сторони, знову ж таки, виконавчої влади. Вони зараз стараються якимось, ну, незрозумілими домовленостями з керівниками навчальних закладів, зробити їх більш лояльнішими до себе і заключити контракти, оминувши будь-яким чином конкурс про порядок призначення керівників. Голова Виноградівської РДА і не заперечує, виконувати це положення не збираються. Якщо є контракт у людини на руках і там передбачений пункт, що він може продовжуватися на невизначений термін, станом на тепер нові конкурси ми не проводимо, тому що положення не діє. Ми дали всі заперечення, 27 різних пунктів, які не відповідають тому чи іншому законодавстві. Але там є присутня політична прив'язка до призначення директорів. А ми втручання політики в школу чи в іншу установу не можемо допустити. У результаті райрада і райдержадміністрація по різні боки барикад. Депутати планують проводити конкурсний відбір уже найближчим часом, а от РДА запевняє, що положення виконувати не будуть. Тим часом ми запитали думку місцевих жителів. Можна змінити, якщо люди будуть обирати, якщо вчителів, то все буде хорошої до дітей. А якщо так керівники будуть вибирати, то таке діло, то все напростак. Не думаю, що щось зміниться. Але я знаю, що керівники, вони ж працюють із людьми, та вірніше, ну, їм відніше, кого ставити на керівні посади. Я вважаю, що має бути людина досвідчена на своєму місці, а конкурс, не знаю вам, що сказати, можливо, люди окажуться не на своєму місці. Діти бачать директора школи з одного боку, батьки бачать ще по-іншому, а вчителі бачать своїх колег, ну, ще по-іншому. Так що я думаю, що це буде плюс. Думки у людей різняться, як і в представників райради та представників РДА. Однак є єдине спільне бажання – аполітизувати освітню галузь у районі. Спільного знаменника часто не можуть знайти і сільські голови, які тільки починають думати про те, як створити об'єднану громаду і де буде її центр. Процес децентралізації влади на Закарпатті хоч і повільно, але все-таки йде.
Так, у цьому році утворилися Перечинська та Іршавська об'єднані територіальні громади і фактично функціонують вже кілька місяців. Вибори депутатів та голів новоутворених ОТГ відбулися одночасно 30 квітня 2017 року. Які перші результати та чи відчули зміни тамтешні жителі, знає Ірина Ковальчук. 30 квітня 2017 року пройшли вибори в Перечинську об'єднану територіальну громаду, яка вже функціонує майже три місяці. Сімер, Сімерки, Зарічево, Ворочево та, власне, Перечин – такі населені пункти війшли до Перечинської ОТГ. Жителі районного центру говорять про перші результати. Та лично я не відчув нічого. Вулицю зробили на початку Перечина. Я думаю, що буде все нормально. Не плюси бачу. Капітал цікавий. А якщо його розпорошити, то як суль у воді пропадає. А якщо його зібрати в одному місці, а при тому буде хороший керівник, то я вважаю, що це краще. Можна приймати більш такі масштабні програми рішення в інтересах села, других сіл, які до нас приєдналися. Так що я вважаю, що краще. Сільські ради населених пунктів, які увійшли до об'єднаної громади, юридично перестали існувати. Але працівники фактично як виконували свої обов'язки, так і виконують. Колишніх сільських голів призначили ВО «Старост» до виборів, дату яких визначать на найближчій сесії 13 липня. Суттєвих змін нема, тому що не передали нам. Вибори оголосили, вибори зробили, але то, що обіцяла держава, нам не дали. Подоходний податок, який йде в район, так і залишилось. І по тому у нас і змін нема, і вигоди нема. Зараз, на жаль, ніякої. Наразі село Сімер хоч юридично входить до Перечинської ОТГ, але функціонує, як і раніше. Населений пункт не дотаційний, тому роботи, передбачені на 2017 рік, зокрема з розвитку інфраструктури, виконуються за планом і фінансуються з сільського бюджету. Зараз на 13 липня ми зводимо всі бюджети в один бюджет міської ради. Затверджуємо штат і структуру міської ради, але її наповнення буде лише з нового року, коли ми отримаємо прямі міжбюджетні відносини. Це не єдині труднощі на шляху до децентралізації влади, з якими зіштовхуються громади. Наприклад, щоб прийняти первинну медицину, на це понадобиться десь біля 9 місяців, щоб отримати ліцензії на певний вид діяльності, провести конкурси на заміщення цих посад і так далі. Це довготривалий процес. Очільник Перечинської ОТГ резюмує, законодавство щодо об'єднання громад недосконале. Зараз люди всі чекають від нас ремонту доріг, освітлення, тротуарів і так далі, благоустрою населених пунктів, а ми нічого не можемо зробити, бо фінансова сторона залишилась така, як була до об'єднання, на жаль. До початку наступного року, коли вже затвердять бюджет ОТГ і можна буде використовувати кошти на благо громади, планують затвердити кадрові та структурні зміни. Одночасно 30 квітня 2017 року відбулися вибори і в Іршавську об'єднану територіальну громаду, до якої увійшли, власне, крім міста Іршава, сусідні села Лоза та Собатино. Я не знаю нічого. Щось ніяких змін не бачу. Взагалі тут не. Як було, так і є вже. Жителі міста Іршава ніби в унісон кажуть, змін поки не відчули, але очікують на позитивні зрушення. З точки зору закону, ніби громада створена і вона існує. На жаль, поки що громада існує тільки на паперу, і якихось юридичних або, скажімо там, економічних наслідків від діяльності ми не маємо. Говорить очільник новоствореної ОТГ і про труднощі, з якими зіштовхнулися. Зокрема, це ліквідація сільських рад, населених пунктів, які увійшли до громади. То, щоб ліквідувати сільську раду, необхідно, щоб контролюючі органи перевірили, зокрема, допустимо, податкова інспекція, щоб визначилася з податками, яка заборгованість по сплаті і таке інше. Виявляється, це не так просто зробити, тому що вільних ревізорів нібито податкових нема, і треба це питання рішати через обласну державну адміністрацію, що вчора ми були у пана Мікуліна, і ми просили його, щоб було сприяння через податкову адміністрацію. Тобто є чисто бюрократичне питання. Автоматично виникла й проблема із виплатою заробітної плати працівникам сільрад.
Надходження податків до бюджету громади поступлять лише з початку нового року, каже очільник Єршавської ОТГ. Тому доведеться людям пояснювати, що анонсованих до виборів змін найближчі півроку не буде. Порада всім тим, хто хоче об'єднуватися, чисто технічно, не спішіть це робити на початку і в середині року. Робіть це під кінець року. Дуже самий оптимальний варіант – це вибори в листопаді місяці. Це 1,5-2 місяці для всіх ознайомлюючих, виготовлення технічної документації, прийняття штатних розписів, відповідних рішень сесії і так далі, і так далі, і так далі. Абсолютно достатньо. І з 1 січня вони будуть вже відчувати себе повноцінними громадами. І людям не треба буде брехати, розумієте, і не треба буде прятати очі, як сіркові, де ти наговорив там, а зараз зробити нічого не можеш. Можливо, дослухається порад і громади, які лише на шляху до децентралізації влади. Як, до прикладу, села Горонда та Страбичево, що на Мукачівщині. Аби прийняти рішення, об'єднуватись чи не об'єднуватись, група депутатів разом з представниками влади зібралися у Страбичівській сільраді. Напружена обстановка в залі засідань, всі в очікуванні важливого рішення. Думки представників сіл з цього питання виявилися різними. Ми самодостатня громада, і ця децентралізація, вона більше підходить для таких сіл, де є мало мешканців. Наприклад, у херсонських тих областях 18 сіл об'єднилося, стало 3300 населення. У нас 3700 населення. Діло в тому, дуже багато питань є. Наприклад, якщо громада об'єдниться, значить, якщо не буде получатися в нас щось, значить, не буде коштів, якось не буде знати, як щось газодувати, то не є виходу із громади. Значить, є вход в громаду, виходу немає. Оцей. Першого дня, відколи вступив в силу закон України про добровільне об'єднання громад, ми однозначно підтримуємо цей закон. Це є успіх європейських держав, це є успіх будь-яких демократичних держав, і це є дуже і дуже позитивна реформа, яка дозволяє як обов'язки, повноваження, так і підкріплені фінанси мати внизу. На чергову сесію сільської ради завітав і виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст і сіл України. Обговорення вже в сільській раді пройшли, вони пройшли успішно, всенародно, і за більшістю мешканців села Страбичево вони погоджуються на об'єднання з Грондянською та Жнятинською сільською радою в одну Грондянську об'єднану територіальну громаду. Про перспективи об'єднання розповів і голова Мукачівської державної адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, головне зрозуміти, в чому полягає суть децентралізації. Що децентралізація? Це передача певних повноважень на місцевий рівень і певних грошей, але люди повинні починати вже відповідати за свої дії. Тут багато усіляких нюансів. І політичні, і якісь амбіційні, особисті, розумієте? А в першу чергу треба думати про головне економічну доцільність децентралізації. Після жвавого та довготривалого обговорення ухвалили рішення об'єднуватись. Варто сподіватися, що в Горондівській об'єднаній територіальній громаді врахують досвід попередніх громад і уникнуть помилок. Цього тижня на Ужгородській дільниці полігону протягом 10 днів тривали навчальні збори резервістів Закарпатського територіального резерву. За цей час близько 500 закарпатців, працівників органів місцевого самоврядування, підприємств, а також учасники бойових дій проходили підготовку та навчання, необхідні для оборони краю у разі потенційної небезпеки. Кульмінацією навчань стала заздалегідь спланована операція по протидії захопленню стратегічного об'єкта терористичним угрупуванням. Як проходила підготовка та чи впорались військові з покладеним завданням, докладно розкажуть мої колеги. 500 закарпатців з усієї області, отримавши виклик з військових комісаріатів, зібралися на території Ужгородської дільниці полігону, аби розпочати військові навчання. Всі вони – резервісти Закарпатського підрозділу територіальної оборони. Сьогодні у нас проходять збори з оперативним резервом другої черги. Це підрозділ, який призначений для того, щоб здійснювати заходи територіальної оборони в певному визначеному регіоні. Ну, як правило, це по місцю свого проживання. Впродовж 10 днів військовослужбовці в першу чергу пройшли інструктаж щодо заходів безпеки та порядку під час перебування на полігоні, після чого розпочались практичні заняття. Їх суть полягала у швидкому реагуванні на потенційну загрозу захоплення важливих об'єктів та комунікацій в краї, а також їх охорону.
Об'єкт важливий, буде замітовано всі дії як супротивника, тобто захоплення чи намагання захоплення об'єкту, також звільнення об'єкту від ворожих груп, терористичних груп, тобто дії підрозділів наших в повному складі батальйону. Долучились до навчання військовослужбовці добровольчих батальйонів, які свій бойовий досвід здобували безпосередньо в гарячих точках АТО. Тут вони намагатимуться передати свої навики іншим військовослужбовцям-резервістам. Ініціатива від керівництва пішла від пана генерал-майора, що ми долучилися до цього. Ну, бо якби, війська вносять свої корективи, так? А добробати – це добробати. Це можна, наприклад, людям більш пояснити, щоб воно по-простому сказати. Закріпити здобуті знання резервісти намагалися в останній день свого перебування на полігоні, а саме проведенням спеціально спланованої військової операції. До її участі було залучено 120 чоловік особового складу батальйону. Імітація подій тут була чітко підготовлена та продумана. Згідно сценарію, терористичне угрупування намагається захопити стратегічний об'єкт в краї, а саме газокомпресорну станцію. Ворог наважується пройти через встановлений блокпост з подальшим проникненням на об'єкт. Втілити в життя намічені плани терористам намагається завадити підрозділ територіальної оборони. І бачили вже безпосередньо розвиток, скажімо так, тактичного замислу, коли група незаконних збройних формувань висувається для виконання завдання терористичного акту на газокомпресорній станції, стикається з підрозділом блокпоста, розв'язується бій, здійснює обхідний маневр для того, щоб виконати завдання і все рівно, скажімо так, мету свою досягає, атакує газокомпресорну станцію. Для самих резервістів, дехто з яких навіть вперше тримає зброю в руках, такі навчання – безцінний військовий досвід. Про своє 10-денне перебування на полігоні не жалкують, адже крім отриманих знань, багато хто зумів перебороти свій психологічний страх та стати більш мотивованим. Всьому допомагали не тільки військові інструктори, але й учасники бойових дій на Сході, які всі разом пліч-опліч проходили службу. Інструктори – це всі штатні військові. Вони чітко виконували вказівки і давали накази, а хлопці, які вже побували на Сході, дуже дали великий стимул тим, які перші взяли в руки зброю, тому що вони більше прислухалися до них. Всі повинні знати, що Закарпатська область, які всі дружно, ми готові до будь-чого. Вже завтра резервісти роз'їдуться по своїх домівках, де продовжуватимуть вести свій звичний спосіб життя. Однак в разі потреби бійці батальйону оперативно прибудуть у військові частини для подальшої територіальної оборони краю. І наостанок про приємне, а саме про сезон відпусток. Наші журналісти вирішили довідатися, де цього року відпочиватимуть закарпатці, скільки це коштує та про кількість крадіжок у цей період. Світлана Бабуська продовжить тему. Літній сезон у розпалі, і це чудовий привід відволіктись від буденних турбот і насолодитись довгоочікуваною відпусткою. Закарпатці вже обирають місце відпочинку і у виборі віддають перевагу морю. Так, ми полюбляємо відпочивати на морі. Оскільки в мене діти, то для їхнього здоров'я краще море вибираємо. Найчастіше – Хорватія. Той, кому минулого року вдалося поніжитися на палкому сонці без відчутного удару по гаманцю, знову в черзі за гарячою путівкою. Однак, за словами туроператорів, цього літа ситуація дещо змінилася. Минулого року в Туреччину вартість турів була недорога. Вона була недорога, тому що росіяни не літали в Туреччину, відповідно готелі пустували, відповідно ціни на готелі були дуже низькими. І минулого року всі наші туристи, всі наші постійні клієнти відвідали Туреччину в хороші, такі достойні, гарні готелі. Цього року за ту ж вартість, за яку вони були в достойних, гарних готелях, таких готелів немає. Попри це, за словами жінки, бюджетний та якісний відпочинок знайти неважко. Відпустка в гарячих країнах для середньостатистичного Закарпаття й досі залишається реальністю. На любу вартість можна вибрати необхідний відпочинок. Просто турист повинен знати, в чому він поступається, що для нього важливіше. Для нього важливіша кімната, або для нього важливіша територія, або для нього важливіший вход в море, або для нього важливіше 10 ночівок на морі, а не 7 і так далі. От коли ми можемо у туриста чітко дізнатись, що для нього в пріоритеті, то ми можемо вибрати такої якості готель, який йому потрібен.
Великою популярністю серед туристів користуються гарячі путівки, адже їх вартість значно нижча за звичайні. Однак підходять вони не всім. В наявності такі пропозиції з'являються лише за декілька днів, а то й годин до вильоту. А якщо ви не встигли оформити заслужену відпустку або завершити нагальні справи, пакувати валізи буде хтось інший. Щоб уникнути подібного і витратити не більше запланованого, туроператори пропонують альтернативу. Дуже багато туристів, які забронювали тур, скажімо, в грудні по ранньому бронюванню, дуже сильно виграли. Тому що тоді скидка була 30-40, інколи 50%. Особливо це стосується Болгарії, Греції. Болгарія, Греція просто, я всіх закликаю бронювати зарані, тому що набагато дешевше платять. А скидок перед вилітом або перед виїздом нема. Відповідно, краще бронювати зарані, починаючи з грудня місяця. Ще одна приємна особливість цього сезону – запровадження безвізового режиму. За словами фахівців, біометричний паспорт економить 20-30% від суми, яку раніше доводилося витрачати на оформлення візи. Як виявилося, цей шанс наші краяни прогавити також не збираються. Зараз ажіотаж дуже великий, тому що люди відчули перевагу біометричного паспорта. Того року вони ще не, скажімо так, не вірили даній події, яка здійснилася. І зараз дуже багато людей йде відпочивати. І зараз якраз просто співпав цей період, коли відкрилася, кажуть, дорога в Європу. І люди валом побігли робити біометричні паспорти. Процес оформлення такого документа досить простий. Все, що від вас вимагається – паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та близько 550 гривень. Однак труднощі все ж виникнути можуть. Багато приходить завчасно. В четвертій інколи приходять люди сюди стати в чергу, щоб здати документи. Шостою, з четвертою. Ну, кажу, хочуть попасти всі в Європу, і тим більше, що приходять і пересікають кордон без проблем. Термін отримання біометрики – 20 календарних днів. Та фахівець попереджає, у зв'язку з ажіотажем треба бути готовим і до затримок. Хтось понадіявся, що прийдуть за 20 днів. Були у нас і такі випадки, на жаль, і в когось зірвалася поїздка. Але тому наголошую людям, що як іти відпочивати, спочатку зробіть документи, будь ласка, тому що то лягає потім відповідальність. І на нас ми то переживаємо, бо хотілося, щоб ви відпочили всі в нормальному, як кажуть, з нормальним настроєнням, а не йти в останній день і на авось дуже. Я б цього не рекомендувала людям. Якщо оформити пакет документів на довгоочікувану поїздку все-таки вдалося, не поринайте з головою в омріяну відпустку. Краще подумайте про безпеку власної домівки. Адже часто, за словами працівників поліції, поки люди насолоджуються відпочинком, у їхньому будинку можуть хазяйнувати зловмисники. Те, що ріст таких крадіжок зростає на період літніх відпусток, це є правдою. Яким способом зловмисники проникають? Це часто через відчинені квартирки на вікнах, віджимом пластикових вікон або шляхом підбору ключа. Це найпоширеніші методи, якими зловмисники користуються. Однією з найпопулярніших причин квартирних крадіжок поліцейські називають афішування свого відпочинку в соціальних мережах. Щодня ми бачимо повідомлення про те, що люди десь від'їжджають і, відповідно, помешкання залишається без нагляду. Зловмисники, які спеціалізуються, скажімо так, домушники на крадіжках з помешкань, квартир, вони шукають цю інформацію і її легко знайти, бо вона практично на поверхні. Як виявилося, правильно потрібно не лише готуватись до відпустки, а й повертатися з неї. Тут в допомозі стануть поради психолога. Не потрібно зразу виходити на другий день. Тобто потрібно хоча б 2-3 дні собі дати для того, щоб війти знову в ритм. Може ще продовжуватись трошки така апатія, розсіяність на робочому місці зразу після відпустки. Після роботи варто прогулятися, можливо, ще десь виїхати на кілька годин на природу, поспілкуватися з друзями, розповісти, так, прожити ще раз, от як ти цю відпустку провів, щоб пом'якшити оцей процес. Тому що від релаксації до такої активності, це трохи стресова ситуація. Тож, враховуючи все вище сказане, можна зробити один висновок. Аби відпочити на славу, спочатку потрібно добре попрацювати.
Гарного вам настрою і доброго здоров'я наостанок. На цьому ми завершуємо випуск підсумкової програми «7 днів». У студії для вас працювала Алла Легеза. Знаходьте нас у соцмережах, дзвоніть за номером 067-311-72-77. Пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Заходьте на наш оновлений сайт mstudio.net.ua. Побачимось, не перемикайтесь!